Цей законопроект має на меті захистити українських суб'єктів господарювання, які надають туристичні послуги, послуги з перевезення пасажирів від компаній, які є представництвами російських туристичних компаній, надають послуги на території України і Росії, і територію Криму ідентифікують як частину Росії. Таких компаній багато. Ми досі возимо туристів в Крим. І такі компанії, які в Литві і в Латвії є заборонені, в нас продовжують працювати, але законопроект в зал не вноситься. Хоча наша фракція теж його подавала. Я просив би вас поставити і внести цей законопроект в зал. Крім того, просив би підняти в розгляд, він внесений в зал, проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо надання права на доступ до культурних цінностей, культурних благ внутрішньо переміщеним особам ветеранам війни, проект народного депутата Тарути, він стоїть на четвер, але я думаю, що ми можемо до нього просто не дійти, це 3503 його номер. Хотів би звернути увагу, що комітет не наш, але комітет з засобів масової інформації підготував до другого читання законопроект 5313 про застосування української мови в електронних засобах масової інформації, який ми прийняли, і було б непогано на нього звернути увагу.